Згоріла хата, триповерхова горівий сарай. Відверто шалена пожежа спалахнула сьогодні на лівому березі Дніпра у столиці. Тільки що сарай не горів, було все нормально, тепер вже горить сарай. Полум'я неабияк переполохало жителів столичних русанівських дач. Зайнялася і горіла приватна споруда, кажуть, приблизно 500 квадратних метрів. Згодом з'ясувалося, що свою дачу господарі переобладнали в деревообробний цех. Тому, вочевидь, спалахнула блискавично саме деревина. Свідки стверджують, що полум'я сягало 25 метрів заввишки. Приборкували Червоного Півдня, 14 екіпажів вогнеборців. Вони прибули досить швидко, але час до часу в них закінчувалася вода, і тому тягнути шланги довелося за 1,5 кілометра. Саме така відстань була до найближчого пожежного гідранта. І хоч стихію вогняну вдалося локалізувати, саме приміщення вигоріло вщент. Минулося без потерпілих. Водночас жителі вулиці кажуть, що таке лихо переживають через сусідів-підприємців уже не вперше. Пожежі тут вже траплялися. Тут були виробничі приміщення, виробляли мебель. От, почали будуватися. При зверненні правоохоронні органи в міліцію, і письмово, тоді ще була міліція, потім поліція. Ну, уваги ніхто на це не звертав.